В Україні 12-та. Це час новин. І далі підсумуємо першу половину п'ятниці. Є влучання. Сили оборони уразили базу пально-мастильних матеріалів у Воронізькій області Росії. Це підтвердив Генеральний штаб. Прилетіло в Анна нафтопродукт. Спалахнуло щонайменше в одному резервуарі. Наслідки ще уточнюють. Крім того, у селі Осенці Пермського краю сталися пожежі на базі з нафтопродуктами. Горіли ємності з паливом, вогонь охопив 10 тисяч квадратів. Село це тягнуло густим чорним димом. Про причини вибухів місцева влада відмовчується. За даними Міністерства оборони країни-агресорки, уночі Росію атакували близько 20 дронів. Горить прямо зараз. А**ть. Ще і в МС як будто би прилетіло. Якщо що, зі сторони СХТ. У російському Новосибірську спалахнуло управління ФСБ. Відео оприлюднило головне управління розвідки Міністерства оборони України. На кадрах невідомий чоловік підійшов до будівлі і кинув у вибите вікно легкозаймисту суміш. В офісі спалахнула пожежа. За даними ГУРУ, росіяни дедалі частіше вдаються до дій проти злочинного російського режиму. В окупованому Енергодарі підірвали воєнного злочинця і колаборанта. Автівка з так званим начальником охорони Запорізької атомної станції злетіла у повітря. Про це повідомила українська розвідка. Зрадник Андрій Короткий після захоплення станції став на бік окупантів, зливав росіянам дані працівників і здавав людей з патріотичними поглядами, брав участь у репресіях українців. Чи загинув колаборант, поки невідомо. Зливав дані про позиції довкола Покровська. Служба безпеки затримала російського агента, який допомагав окупантам прорватися до міста. Ним виявився житель Краматорська. Він не приховував свою пропутінську позицію в забороненій соцмережі «Однокласники». Згодом, за вказівками окупантів, фотографував позиції Збройних сил. Також шукав логістичні центри з ремонту військової техніки і склади з боєприпасами Сил оборони. Усі дані колаборант відправляв російському куратору, а ворог використовував їх для підготовки операцій. Чоловіку оголосили підозру у державній зраді. Зараз він під вартою, без права внести заставу. Йому загрожує довічне ув'язнення. Країни НАТО не збиватимуть російські ракети і дрони над Україною. Так прокоментувала заклики допомогти Україні закрити небо заступниця речника Пентагону. Сабріна Сінг заявила, що ракети не перехоплюватимуть із території країн Альянсу, зокрема Польщі і Румунії. Для НАТО це означатиме втягування у війну. Не варто очікувати ізраїльського сценарію. США не збиватимуть ракети, як вони це зробили 1 жовтня. Тоді Ліван запустив по Ізраїлю близько 200 снарядів. Президент від самого початку вторгнення Росії в Україну розпорядився забезпечити Україну тим, чого вона потребує на полі бою. Українці успішно використовують засоби протиповітряної оборони чи інші засоби, щоб відвоювати свої території. Президент Джо Байден зобов'язався не тиснути на Київ, але ми підтримуємо Україну в її зусиллях повернути свою суверенну територію. НАТО не збиватиме ракети з території Румунії чи Польщі. Це означало б втягнути нас у війну, і зараз ми відчуваємо, що Україна успішно захищається від російських ударів по її містах, населенню та інфраструктурі. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, забезпечуючи її усім необхідним. 19 шахедів летіли вбивати українців цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти запускали їх з Приморсько-Ахтарська і Курська, а також з мису Чаудау в тимчасово окупованому Криму. 9 ударних дронів збили над Київською, Черкаською, Кіровоградською та Херсонською областями. 3 безпілотники знищити не вдалося, ще 7 зникли з радарів, ймовірно, під впливом радіоелектронної боротьби. Вночі ворожі шахеди атакували Київ. Уламки дронів упали у Дарницькому районі. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, без вікна залишилася квартира на 8-му поверсі. Там спалахнула пожежа, вогнеборці її хутко загасили, люди не постраждали. У досвіта ворог атакував Запорізьку область, повідомив чинник ОВА Іван Федоров. Вибухова хвиля й уламки пошкодила оселі, потрощило вікна, фасади й дахи. Минулої доби росіяни били по регіону понад 500 разів, понівечили більше як 4 десятки будинків і об'єкти інфраструктури. Люди не постраждали.
Восьмеро поранених на Харківщині, повідомив очільник облвійської адміністрації Олег Синігубов. На Токарівку росіяни з дрона скинули дві гранати і на мотоблок. У Богуславці через обстріли пошкодили приватний будинок, господарські споруди, електромережі. Поблизу Покровська наші військові стримали три десятки атак. Як повідомляє Генеральний штаб, ворог активно суне неподалік Миколаївки, Селидового і Мирнограду. На Курахівському напрямку біля Цукуриного, Костянтинівки та Георгіївки ворожі війська понад два десятки разів намагалися прорвати українську оборону. Окупанти активно застосовують авіацію. На Краматорському відтинку б'ють керованими авіабомбами поблизу Часового Яру. Атакують Катеринівку, Дружбу та Клебанбик неподалік Турецька. Активні бойові дії не вщухають на Куп'янському та Лиманському напрямках. Загалом минулої доби на фронті відбулося понад 140 зіткнень з ворогом. І понад 1200 окупантів примусово залишили лави ворожого війська минулої доби. Від початку Великої війни вже не нашкодять українцям майже 658 тисяч загарбників. На брухт наші воїни перетворили ще 15 російських танків, а також три десятки бойових броньованих машин. Вже не стрілятимуть майже 60 артилерійських систем Росії, а також 8 реактивних систем залпового вогню. Ну і вдалося знищити ще одну установку протиповітряної оборони окупантів. До цілей не долетіли понад сотню російських безпілотників, не поїдуть виконувати завдання 7 десятків ворожих автомобілів цистерн, а також ще 3 одиниці спеціальної техніки загарбників. Війна технологій, що рятують життя. Тепер дрони не лише очі наших воїнів, а й знищення російської техніки на полі бою, кораблів і навіть аеродромів за сотні кілометрів у глиб країни-терористки. Україна стає передовою державою із застосування дронів у бойових умовах і лідеркою з виробництва різного виду безпілотників. Але все ж цієї техніки постійно бракує на фронті, попри обіцянки у мільйон дронів від президента. А втім, Володимир Зеленський анонсував ще більшу мету України – виробляти до 4 мільйонів дронів на рік. Чи реальна ця цифра? І які насправді потреби у безпілотниках для перемоги України? Дивіться в сюжеті Олени Рибінської. Не мільйон, а 4. Президент Володимир Зеленський запевнив, Україна може виробляти щорічно таку кількість дронів. Та експерти безпілотних технологій запевняють, ми уже маємо такий показник. Президент також додав, уже законтрактовано для сил оборони 1,5 мільйона безпілотників. Про які види дронів, говорив Володимир Зеленський під час форуму оборонних індустрій, невідомо. Бо ж Україна застосовує безпілотні дрони літакового типу, ударні, надводні, дрони-камікадзе тощо. Це лише частина нового українського оборонного комплексу, частина наших можливостей, того, що вже працює на українську державу, на наш захист, захист того, що ще може запрацювати. Вперше про мільйон безпілотників Володимир Зеленський повідомив ще наприкінці 2023-го. Тоді ця цифра, зокрема щодо FPV-дронів, здавалася нереальною. Одначе вже у вересні цього року фахівці так не вважали. Чи реалістично виготовити мільйон дронів? Так. Так, реалістично. Це реально, якщо ми беремо до уваги там ті ж FPV-дрони. Чи це достатня кількість? Я вважаю, що ні. Відповідно, якщо рахувати тільки там, що в країні є всього там 4 тисячі чи 5 тисяч фахівців, кожен з яких використовує тільки по одному дрону в день чи по два, а насправді в середньому 5-10 в день. А за 12 місяців це майже там 2 мільйони. А якщо по два дрони в день чи по три, там це вже 6 мільйонів дронів. Це все розхідний матеріал. Мільйон дронів реально і він буде. Чи достатньо, недостатньо, нам потрібно говорити про масштабування як мінімум там в 3-4 рази. Та водночас і нарікань на дрони, які постачає держава, чимало. Непоодинокими були технічні несправності та навіть травмування бійців. Тож військові самотужки шукають якісніші безпілотники та просять допомоги у волонтерів. Те, що відходить від держави, це дуже мінімальна кількість на бригаду. Це може бути сотня-дві на бригаду, може трошки більше інколи. Але ми їх стараємося не брати, тому що ці дрони, вони вже мають неактуальні комплектуючі, і ми змушені звертатись до волонтерів, друзів, знайомих, робити збори і таким чином закривати потребу. В день максимально на екіпаж було 66 вильотів, а на місяць на всі екіпажі доходило до трошки більше 1500. Сказати, як думають, говорять військові, це дуже різна картина.
Хтось десь говорить, що в них є запаси, їм присилають, вони працюють, все чудово. Хтось говорить, що немає нічого. Велика кількість, оця цифра, вона лежить на тому, що військові самі піклуються про те, щоб забезпечити себе дронами, там просять у волонтерів, налагоджують контакти, купляють самі. Процес весь дуже перемішаний, хоча, знову ж таки, от державне виробництво, воно збільшується, воно працює на те, щоб збільшувати постачання, але цього завжди буде недостатньо. Фахівці в галузі безпілотних технологій кажуть, що 2-3 місяці необхідно технічно вдосконалювати дрони, бо ж активна фаза війни диктує нові правила. Чи не весь обсяг виготовлених дронів нині на плечах приватного бізнесу? Держава в цій схемі є одним із замовників та постачальником до війська. Це не державні концерни, це приватні ініціативи, котрі були запущені з нуля. Їх 2,5 роки не існувало зовсім. Все це виробництво мільйонів дронів, котрі зараз займають велику частину нашої обороноздатності, це є ті ініціативи, котрі з'явилися саме завдяки підприємцям, котрі інвестували в цей напрямок кошти. Що робить держава? Держава направляє, держава допомагає зрозуміти, що конкретно потрібно. Держава спрощує процедури сертифікації, кодифікації, комунікації між певними бойовими підрозділами та тиловими структурами. Підприємці, вони мають зрозуміти, які конкурентні переваги вони можуть надати, і вони чітко розуміють, що поряд, біля кожного плеча завжди знаходиться хтось, хто може зробити краще. Тож вони замотивовані. Кількість може призвести до якісних змін. Якщо ми, хай не дуже ефективними, але доступними для нашого виробництва дронами, можемо забезпечувати виконання бойових задач, дай Боже, щоб ми з цим порвали. Україна здатна виробляти зброї на 12 мільярдів, це відкриті джерела повідомляють, але держава в змозі закупляти зброї тільки на 6 мільярдів. І саме тому ми з вами вже маємо такий факт, як данська ініціатива, яка виділяє кошти для закупівлі зброї для Сил оборони України від українських продуцентів. 4 мільйони дронів для цієї фази війни – це ні про що. Має бути до 30 мільйонів безпілотників на складах країни. Це не просто цифра, кажуть фахівці, а запорука негайного підсилення тієї чи іншої ділянки фронту. Відтак, захисту життя українських воїнів. Щоб голоду не було. 30 мільйонів, як боєзапасів, як артилерійських снарядів, просто має знаходитися на складі, що в будь-який момент логістики держава могла поставити на ту чи іншу ділянку фронту достатню кількість обладнання. Такі кількості обговорюються на рівні комунікації дронових ініціатив, коли на меті наші сусіди ставлять необхідність побудувати власні екосистеми з виробництва дронів. І саме мільйони, десятки мільйонів на склад зараз обговорюються формати у комунікаціях Естонії, Латвії, Литви. Наші партнери дивляться, наскільки це ефективним є обладнання і наскільки велика кількість його потрібна. Тож 4 мільйони дронів, на котрі, згідно заяв нашого президента, Україна вже вийшла, це насправді та цифра, котра є актуальною кілька місяців тому. Можливості набагато більші і будуть ще більші. Україна є найбільшим виробником дронів на планеті. А ще, кажуть дронарі, не за горами той час, коли керувати безпілотниками буде штучний інтелект. Та поки це лише майбутнє. А зараз конче необхідно підтримувати військо та людей, бо будь-який, навіть найкращий дрон – це лише залізо та пластик, коли ним не керує людина. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Леопарди охороняють кордони. Підрозділи 5-ї танкової бригади оперативного командування «Захід» захищають північні рубежі України. На зброєнні у них німецькі танки «Леопард». Сучасна техніка, перевага якої українські бійці вже оцінили. Як на полі бою поводиться німецький хижак, військові показали журналістам 5-го. Мерседес і Жигулі. Так, оці механік «Леопарда» порівнює його з радянським танком. Каже, бойові машини не зрівняти. У «Леопарда» значно краща оптика, захист екіпажу та силова установка понад 800 кінських сил. Захисник на позивний Коломия, механік-водій «Леопарда». Чоловік розповідає, повернувся з-за кордону, щоб захищати рідну землю. Вже добре ознайомився з німецьким танком. Вражений його технічними спроможностями. Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка-водія, як у Т-64. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В 64-й так не зробиш. Супер. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги.
Ну, по-перше, в неї гусениша стрічка довша. Ну, і не один каток більше, як Т-64, і в неї плавніший хід. Леопарди здатні знищувати ворога на відстані до 4 кілометрів. Залізні німецькі кішки оснащені сучасними тепловізорами. Бійці кажуть, танк як комп'ютер, який все аналізує і передає екіпажу. Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за 3-4 кілометра, от можна в неї попасти. А на 64-ки, 72-ки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, 2 кілометра ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за 2 кілометра до противника, якщо ми можемо на 4 кілометра спокійно працювати. Силова установка машини понад 800 кінських сил. Ці танки здатні розвивати максимальну швидкість за короткий проміжок часу. Також леопарди швидко їдуть назад до 30 кілометрів за годину. Це дозволяє ефективно виконувати різні маневри на полі бою та відступити, при цьому зберегти життя танкістам. Підрозділи 5-ї окремої танкової бригади оперативного командування «Захід» прикривають північні кордони України. Водночас щоденно проводять злагодження екіпажів, удосконалюють свої навички володіння технікою, наданою партнерами. Навчання зараз проходять у нас вже постійно. З появою наших коробочок вже постійно навченість. Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таке гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відміну. Українські військові вже продемонстрували, що можуть опанувати будь-яку техніку в найбільш стислі терміни. Тепер готові боронити свою батьківщину. Усі народи, які хотіли виграти і побудувати свою нову державу, йшли воювали за неї. Але вони не вмирали за неї, вони вбивали за неї. Захисники кажуть, «Леопард» – машина гарна, і якщо їх на озброєнні в українській армії буде більше, то і перемога над ворогом настане швидше. Наталія Світлова, 5 канал. Як можуть горіти порожні ємності, нині побачила Росія, укотре намагається побрехеньками розповісти усім про ефективну роботу протиповітряної оборони, але головно такі небелиці втовкмачують своєму ж населенню. Уночі на Росію літали українські дрони, маршрут був далим і влучним, горять дві нафтобази, палало аж до удосвіта. Як ці полум'яні вогнища впливають на заробітки країни-агресорки і коли влучання стануть фатальними для Росії, дивіться далі. Віж небо. Ось бачиш небо. Ох, дивись, просто ти записалося. Вогник, та не просто гаряче, а полум'яно. На Росії в ніч проти п'ятниці знову палали нафтобази у Воронезькій та Пермській областях. І, як завжди, з місця події саме місцеві відразу все виклали у соцмережі. Нафтобаза горить просто зараз. Прилетіло. Влада Воронезької області підтвердила, була атака безпілотників на «Анна Нефтєпродукт», що біля населеного пункту «Анна». Місцеві посіпаки Путіна кажуть, всі безпілотники придушили засобами радіоелектронної боротьби, а один із дронів просто впав на територію нафтобази. Ба більше, стверджують, падіння було у пусту ємність, та не кажуть, чому ж так сильно палає та пустота. І нівелювали повністю слова росіян українські сили оборони та СБУ. Підтвердили, уразили базу зберігання пально-мастильних матеріалів. Захисники кажуть, російське ППО таки працювало. Та попри це, влучання в один із резервуарів сталося. А що ж сталося на нафтобазі у Пермській області, взагалі невідомо. Просто виникла пожежа, каже місцева влада та навіть російські рятувальники. І просто на 10 тисячах квадратних метрів. Згодом писали, що пожежу навіть ліквідували. Та очевидці під ранок викладали відео, де ще й досі все в диму та вогні. Та крім збитків від пожеж на нафтобазах, Росія може відчути і брак грошей від продажу палива на світовому ринку, наголошують фахівці. Бо ж Саудівська Аравія пригрозила обвалити ціни на нафту. Порядку 35% доходів російського бюджету – це нафтодолари. Ну, простіше говорячи, це рента, яку платять російські видобувні компанії приватні в російський бюджет за добуток російської нафти на території Російської Федерації. Тобто вся та нафта, що добувається приватними компаніями, вона йде або частково на переробку на їх підприємство, або на експорт. Для того, щоб регулювати ціною на світовому ринку нафти,
була створена міжнародна організація ОПЕК, до якої приєдналася Російська Федерація. Оті країни ОПЕК встановлюють загальний обсяг добутку щодоби, дає от власне ту ціну, яку ми зараз з вами говоримо. Саудівська Аравія сказала: ну якщо ви такі всі, в мене нафта надзвичайно близько до найбільших споживачів Індії, Китаю, я просто збільшу видобуток, і за рахунок того, що хай це буде нижча ціна, але я отримую свої гроші. Також економісти зауважують, українські удари по нафтопереробних заводах і складах відчутні для РФ, головно для забезпечення російських військ на території України. Той обсяг і ті влучення, про які ми зараз з вами говоримо, вони в реальній дійсності ускладнюють війну Російської Федерації проти України. Коли ми з вами говоримо про влучання не нафтобази, а влучання в підприємства по переробці нафтопродуктів, це вже ситуація більш глобальніша, це вже ситуація пов'язана із відновленням промислового потенціалу і забезпеченням внутрішнього ринку. Там наслідки набагато суттєвіші. Всі ті цілі, які знаходилися в найближчій зоні враження, вони на сьогоднішній момент зачеплені. А ті, що знаходяться глибше, вони вимагають більш далекобійних дронів та ракет. А це, власне, однозначно потребує і згоди наших партнерів. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Їх не лякають обстріли ні вдома, ні в Україні. В Умань цьогоріч прибули понад 30 тисяч хасидів, щоб відсвяткувати Рош Гашана – юдейський новий рік. Паломники кажуть, їх мало бути більше, проте в Ізраїлі скасували авіарейси. Як хасиди в Умані відзначають новий рік, Аліна Гонезова бачила. Вони подолали тисячі кілометрів, щоб вшанувати пам'ять праведника. Так, попри повномасштабну війну в Україні, зустріти свято Рош Гашана цьогоріч до Умані приїхали десятки тисяч паломників-хасидів. Ця традиція існує від 1811 року. Саме свято Нового року в юдеїв цьогоріч триває від 2 до 4 жовтня. Прибулі кажуть, війна в Україні їх не лякає. Тут дуже гарно. Кожен повинен бути тут. В Ізраїлі теж триває війна. У нас є аж це все, що має значення. Цьогоріч до Умані з'їхалося понад 30 тисяч паломників. Та очікувалось більше. Через атаки Ірану та закриття повітряного простору Ізраїлю дістатись України змогли далеко не всі. Ті ж, хто прибув до Умані, кажуть, хвилюються за рідних, які зараз в Ізраїлі. Я говорю з усіма, все добре, все нормально. Зараз Ізраїль збирається атакувати. Тоді побачимо, що станеться. Я подзвонив, але в бомбосховищі не було зв'язку. Тому після того, як вони вийшли з укриття, ми зв'язалися з ними, все добре. Дехто з вірян, зокрема Аківа, переконаний, в Умані ситуація спокійніша, ніж у рідному Ізраїлі. Тож попри повітряні тривоги та загрози російських обстрілів, паломники налаштовані яскраво святкувати. Умань так далеко від кордону, що це приблизно в 4 рази більше, ніж Ізраїль. Шанс потрапити в нас, ми не бачили тут солдатів, жодних бомбардувань. Безумовно, там, де я живу, ми живемо в Ізраїлі, там небезпечніше, ніж в Умані. Щоб уникнути надзвичайних ситуацій, у місті запровадили цілодобове чергування поліцейських, медиків та рятувальників. Долучились до допомоги українським спецслужбам і ізраїльські колеги. В Умані 16 ізраїльських поліцейських. Ми прибули сюди декілька днів тому. Працюємо в Умані разом з нашими українськими колегами. Робимо все необхідне. Виконуємо все для того, щоб забезпечити в Умані під час проведення Роша Шана громадську безпеку, порядок, охорону громадського порядку. Робимо все необхідне, щоб боротися з злочинністю. І працюємо практично разом 24 години на добу. Раніше вірянам рекомендували утриматись від поїздки в Україну з міркувань безпеки та через брак укриттів у місті для такої кількості людей. Водночас речник ізраїльської поліції запевнив, всі необхідні роз'яснювальні роботи проводять. Разом з нашими колегами проводимо роз'яснювальну роботу, що відноситься до загрози обстрілів. Наші, в принципі, громадяни, вони
привикли, звикли до такої ситуації. В принципі, для них не ця ситуація, вона не являється якоюсь заштатною. Через значну кількість туристів Умань потерпає від купи сміття. На час юдейських святкувань до роботи залучили всі комунальні служби міста. Проте впоратись із величезною кількістю непотребу, які залишають свіряни по собі на вулицях, складно через натовпи паломників, кажуть комунальники. Ну, отсюди ми навіть не виїжджаємо. А вивезли, приїхали. Якщо сміття багато у нас дуже. Втомлюємося, звісно. Якщо ми закінчуємо наш робочий графік до 5, а закінчуємо 8-9 часов вечора, то трохи сміття є. Загалом же хасидизм відрізняється від ортодоксального юдаїзму тим, що для хасидів важливим є ідеал сімхи – символ радості та веселощів. Прибічники цієї релігійної течії вважають, що Богу треба служити весело та щиро. Тож навіть у складні часи, такі як російсько-українська війна або конфлікти в Ізраїлі, хасиди тримають позитив і не втрачають надії. Аліна Оганезова, 5 канал. Ось такі новини. Більше буде о 13:00. Не пропустіть наступний випуск.